Складні погодні умови поставили на межу виживання лісових мешканців в Україні. Козулям, кабанам, оленям під майже півметровим шаром снігу зараз вкрай складно знайти їжу. Тому лісівники та єгері змушені підгодовувати тварин. Для цього на Черкащині ще з літа заготували десятки тонн різноманітних кормів. Як усе відбувається, дивіться. Лісничий смілянського лісництва Олексій Островський обережно обходить угіддя. Ліс навколо здається абсолютно порожнім, та численні сліди на снігу чоловікові вказують зовсім на інше. Ось ми бачимо, козуля вибивала лапами сніг, робила собі льошку, щоб лягти. Бачите? За підрахунками лісівників, тільки у цьому масиві живуть до 200 козуль та майже сотня диких кабанів. Тендітних лісових кіз ми зустрічаємо і на своєму шляху. Взимку вони намагаються якнайближче підійти до населених пунктів і поживитися залишками городини. Через майже півметровий шар снігу в лісі добути харчі козулям украй складно. Ось так лісівники в люті зими підгодовують своїх підопічних. У годівниці розкладають ласощі на різні смаки. Тут і кукурудза, і зерно, і духмяне сіно. Але найбільше тваринам до вподоби вимочені в соленому розчині віники. Їх лісівники заготували ще з пізньої весни. Віники м'яколистяних порід. Це липа, клен. Спочатку їх нарізають в такі ось пучки, потім беруть бочку або корито якесь, заливають водою, додають туди солі і вимачують його. Це відео біля годівниці єгері відзняли на так звані фотопастки. Козулі залюбки ласують смаколиками від лісівників. Зазвичай тварини приходять поїсти або рано вранці, або ввечері. Іноді навіть залишаються тут відпочивати на ніч. Подібних годівниць у Смілянському лісгоспі 15. І майже щодня єгері намагаються їх поповнювати. Адже у люті морози тут знаходять прихисток не тільки травоїдні, а й хижаки. Ходять вони сюди цілий рік. Тварина для себе знаходить. Лисиця, може, шукає тут якусь мишку, гризуна якогось. Єнотоподібний собака теж полює тут на мишей, щось знаходить в тому зерні. Підгодовуватимуть звірів аж до середини березня, поки не розтане сніг. А вже влітку єгері заготовлятимуть корми на майбутню зиму. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.